Під контролем громади міський голова Івано-Франківська доручив забезпечити франківцям доступ до камер спостереження у місті. Руслан Марцінків каже, в обласному центрі є півсотні відеокамер, утім переглядати зображення можуть працівники поліції, СБУ та муніципальної варти. У мерії планують ввести усе відео на сайт міської ради, аби був вільний доступ усіх громадян. Франківці мають мати доступ до камер спостереження, встановлених у меморіальному сквері та інших місцях обласного центру, вважає очільник міста. Руслан Марцінків переконаний, контроль громади дієвіший. Поки ж переглядати зображення на відео можуть працівники поліції, СБУ та муніципальної варти. Ми маємо сьогодні понад уже 50 камер, які працюють в місті Франківську, тому є звернення і від мами Романа Гурика, від учасників, від родин загиблих учасників бойових дій вивести камери на загальний огляд. І це є дуже важливо для безпеки, не тільки правоохоронні органи, нехай громадськість контролює, чи немає злочинів, чи немає якихось таких випадків вандалізму. Усе зображення має бути виведено на сайт Івано-Франківської міської ради за адресою mvk.iv.ua. Наразі комп'ютерний відділ працює над забезпеченням такого сервісу. Зараз я дав доручення комп'ютерному відділу працювати, щоб на сайті міського виконавчого комітету був окремий такий сервіс, де можна буде подивитися будь-яку камеру, яка сьогодні розміщена в місті Івано-Франківську. Я думаю, що це буде певний такий громадський запобіжник, в тому числі за роботами і служб, і можна буде дійсно уникнути багатьох злочинів. У Івано-Франківську встановлено більше півсотні камер відеоспостереження. Окрім того, до цієї системи планують під'єднати ще три камери, які працюють на полігоні твердих побутових відходів, що у Рибному.